Карантин вихідного дня передбачає незмінну роботу продуктових магазинів, аптек, громадського транспорту, автозаправних станцій та ветеринарних аптек. Однак закриття розважальних закладів, кафе, ресторанів у суботу та неділю. Така перспектива лякає рівненських рестораторів, які ще від весняного повного закриття не отямились. До того ж, сумніваються у ефективності таких нововведень. Не об'ясняти, чим відрізняється понеділок від суботи. От якщо буде карантин вихідного дня, в п'ятницю більше заражаються? Или чому ресторан має працювати до 10, а не до 12? Після 10 вечора коронавірус починає плодитися в два рази швидше. І пусть хтось відповість, що робити з тими ребятами, які сьогодні працюють в нашій сфері, да і взагалі в бізнесі, які завтра просто нічого будуть реально їсти. Окрім збитків, що, ймовірно, понесуть власники малого та середнього бізнесу, таке обмеження роботи вплине і на кадрове забезпечення країни. За цей час 20% молоді, людей, які фахівців вже, які отримували певний досвід роботи в ресторанах, вони всі поїхали за кордон. Якось так сталося, що в нас не можна було працювати, а за кордоном відкриті двері. От. І продуктивна молодь, вона вся виїхала з нашої країни. Думки рівнян щодо запровадження карантину вихідного дня різняться. Погано, бо субота-неділя треба скупити. Йти в неділю скупитися на тиждень продуктів, бо через те погано. Моя думка, що це правильно. Треба робити. Бо як-не-як люди трохи предохраняються, але все рівно йде скупчення, забувається. Це буде більш, так би, стимулювати людей до порядку. Зараз збільшується інфікованих. Люди по-всякому переносять. Хто легко, а хто от летальні випадки. Трошки розтягнути в часі це все діло, щоб не було перенаселення лікарень. От. Скажімо, будемо поважати медпрацівників, щоб вони справлялися з цим всім ділом. Натомість медичні чиновники керуються статистичними даними. Цифри свідчать про найбільшу кількість заражень саме у суботу, неділю. Понеділок найменше виявляється захворювання, вівторок зростає, в четвер пік, а на п'ятницю вже спадає. Тобто можна сказати, що оцих 4, 5, 6 днів, коли вірус вже починає розвиватися в організмі і давати клінічні симптоми, власне, от такий період. Ймовірно, лікарі-епідеміологи стверджують з тих своїх досліджень, що зараження проходить, власне, з п'ятниця, субота, неділя. Буде введений карантин вихідного дня, і ми зможемо провести буквально на протязі 10-14 днів, чи він ефективний. Якими будуть обмеження вихідного дня, достеменно стане відомо лише після рішень на законодавчому рівні. Не чекаючи на нього, харківські підприємці вже сьогодні вийшли на вулиці з плакатами. В один той самий час, ну, в багатьох містах, крупних містах України будуть, ну, це буде як мирний такий, ну, не знаю, мітинг, акція, що ми проти. Ну, от. Ну, тобто, це полурішення, воно, ну, нічого не пом'якшує, ніхто нічого не компенсує, скажімо так. Ну, нема ніякої підтримки. Вже за два дні рівненські ресторатори теж обіцяють вийти на мирний мітинг, аби захистити своє право на роботу. Катерина Савченко, Денис Чиж, новини Рівного.